вітаю всіх, хто з нами. Тема дня у прямому ефірі Суспільного. Щойно завершились збори батьківського комітету учнів школи номер 10 у Дніпрі. На цих зборах вже вкотре батьки підняли питання проти підготовки до будівництва багатоповерхівки на ділянці поруч, яка раніше була територією цього навчального закладу. Ми сьогодні дізнаємось усі деталі цієї історії, розкладемо по поличках цей конфлікт і дізнаємось, на якій стадії нині підготовка до будівництва багатоповерхівки. Які дії будуть далі робити батьки? Також ми почуємо думку директорки школи і також офіційну відповідь одному із батьків від Департаменту гуманітарної політики міської ради ми дізнаємось протягом ефіру. Якщо ви маєте питання, будь ласка, телефонуйте. Ми відкриті до спілкування. Номер зв'язку з нами з'явиться на ваших екранах. Наші гості будуть давати відповіді на ваші питання у прямому ефірі. Тож, долучайтеся. Сьогодні із нами Надія Берду та Олександра Климова, представниці батьківської спільноти школи номер 10 у місті Дніпро. Вітаю вас, ви до нас завітали відразу після зборів. От у травні активізувалася ця тема, так? Розкажіть, будь ласка, Олександру, як ви дізнались про те, що школа уже не розпоряджається майном та територією, яка їй належала? Добрий вечір. Ми узнали об этом совершенно неожиданно, когда попали на родительское собрание 15 мая в 18 часов. Придя на собрание, мы увидели выступление девушки, которая рассказывала о том, что у нее была такая достаточно сумбурная речь, или я чуть опоздала, и она рассказывала о том, из речи которой я поняла, что треть нашей школы, участка земельного, не принадлежит уже школе. И, в общем-то, что-то было из этой речи очень трудно понять, как не принадлежит, куда не принадлежит, когда это случилось. Было как бы много эмоций, много таких призывов либо бороться, либо смириться. В общем, мы были в полном замешательстве родители. Нас было около человек 50, наверное, где-то. Вот. Вы навчались у цій школі? Конечно. Тобто вам близьке все шкільне життя, яке відбувалося там, так? Мені не просто близьке, я дуже люблю цю школу. Це одна з немногих школ, де дійсно дуже хороша сімейна обстановка, де учителі добре відносяться до дітей, вони завжди на стороні дітей. Тобто це мені є чим порівнювати, у мене троє дітей, я так школи міста знаю. То здесь дійсно достойна школа, у нас в класі 4 медаліста. У вас донька десятикласниця? Да, десятикласниця. У нас 4 медаліста буде, а моя старша дочка випускалася, у них було 5 медалістів. А чи було якось зрозуміло вам, як батькам чи учням, що ці приміщення і територія, вони не використовуються? Давайте пояснимо, що це? Це шкільні майстерні, так? Це шкільні майстерні, які, в общем-то, там стояли собі і стояли. Нельзя сказати, що ця територія була дуже ухожена. Ми кожен рік здавали гроші на те, щоб там убирали листя. И в прошлом году, 1 сентября, приезжала Марина Порошенко, открывала инклюзивные классы, и мы с родителями, с детьми собирали кучи мусора по Фурманово и внутри школы, и это мы делали с 6 вечера до 10 вечера. Причем мы делали это с детьми и с маленькими в том числе. И когда открылся инклюзивный класс, он действительно достойный. И вдруг мы пришли и узнали, что у нас нету третьей школы, что сейчас начнется стройка в 5 метрах от стены школы, где обучаются младшие классы, а я планирую отдать третью дочку туда, то, конечно же, меня это возмутило. Надія, расскажите, как вы дізналися? Ну, после майских праздников, 3 или 4, я уже точно не помню, мы привели ребенка, первоклассника, в школу, увидели на территории школы спиливают деревья. Спросили у учителей, что происходит, и тогда мы узнали вот информацию от учителей, что готовится строительство. И тогда мы с родителями решили действовать, как-то выискивать всю возможную информацию, которую мы можем получить отовсюду. И как-то действовать, да, как-то действовать, что-то делать, призывать общественность. На території школи, яка певним чином відділена, так? Розкажіть, як вона відділена від шкільного подвір'я? Абсолютно ніяк. Вона ніяк не відділена. Там є паркан. Ні. Там немає паркана. Ні.
Там был прекрасный, ну как бы прекрасный, там были старые, довольно там 40-летние деревья, которые не были все плохими. Это были большие акации, типично определенного периода усадки для всего нашего города, который так активно пилят. Они были какие-то, может быть, не очень хорошие, но это не бросалось, там не падали деревья, не было такого, чтобы мы что-то убирали. И вот мы пришли и увидели, что деревьев нет, ни одного, вообще ни одного. Там были и молодые деревья. Там была прекрасная зеленая зона с травой. И теперь там лысый пустырь. Который ну, просто да. прекрасно смотрится, лисий пустир з торчащими пнями. Але, як виявляється, як ви, мабуть, потім уже почали копати і розбиратися у питанні, що це історія давня, так? З ну, цією територією, таки, да. з цією майстернею. Зараз ми почуємо розповідь телефоном від директорки школи, коли вона стала на посаді у 2012 році. У якому стані вже була документація і у якому статусі вже була певна частина території школи та майна. Будь ласка. В оренді та територія, яка за заборчиком. Це шкільні майстерні. Ця територія була здана, так. Да. І в 11-12 році, я точно не пам'ятаю, мабуть, в грудні 12-го року з'явилися рішення суду про цю територію, що вона належить іншому власнику. Ми задавали питання, і цим займався Соборний район наш. Тому всі документи у них, вони писали, як вони ж тримали на балансі нашу школу, тобто вони балансоутримувачі були. Ми писали ці всі прохання, клопотання для того, щоб виявити це питання. І коли в 14-му році зайшла мова про те, що школа буде ліцензуватися, це загальне питання, то ліцензія передбачає мати документи, приватизовані на землю та саму будівлю. Так. І РНО склали всі документи, ми зібрали документи і технічний паспорт, і ці документи відправили для того, щоб заказати технічний паспорт новий на школу і всі інші там документи. До нас прийшов технічний паспорт, в якому було позначено, що територія належить власнику іншому. І далі документи не були підписані, земля не відведена школі, тому що є людина, яка, ну, інший власник, який не хоче підписувати кордони, там границі, з ким вони з департаментом повинні були вирішувати. В школі ті, хто працюють, ми взагалі оптимісти по життю. Справа виховання дітей, знаєте, навчання дуже сложна. І великі труднощі є у нас, але ми сподіваємось на справедливість якусь, на законність. Отже, ми почули коментар від директорки навчального закладу. Це школа номер 10 у Дніпрі, де зараз батьки піднімають питання і протестують проти початку будівництва на території, яка межує зі школою. Отже, пані Олександро, ви теж почали розбиратись у цьому питанні, так? Я же не юрист, да, мы начали разбираться, потому что мы привыкли, что, в общем-то, нас и наших детей защитить некому. Почему, собственно говоря, я встала и сказала, что я не согласна с этим решением. Точно так же Надя стала, точно так же другие родители стали. Потому что для меня самое ужасное показать сейчас детям своим личным примером – это пораженческую философию. Да, я ничего не могу изменить. Нет, я могу изменить. Я не знаю, как это, чем это закончится. Но я сделаю все, что я могу. И таким образом я своему ребенку дам пример того, что когда твои границы нарушают, нужно об этом говорить и нужно свои границы отстаивать. И из этой мы не юристы. И мы столкнулись впервые с тем, что мы столкнулись с бессилием, нас никто не слышит. И мы стали делать определенные действия с родителями и подали заявление в мэрию. Мы подали заявление в Курдинскую раду при облдержадминистрации, где уже рассмотрели наш вопрос на заседании Курдинской рады. Мы обратились в прокуратуру, и надо сказать, что нам пошли навстречу. Это очень приятно. Да, потому что мы оказались один на один с проблемой. То есть я привожу в школу ребенка и думаю, что там это она как-то ребенок защищен. Мы платим деньги за охранника внизу. Да, оказалось, что никак не защищен. То есть сегодня приехали какие-то люди на неизвестных автобусах, как-то они заехали на территорию школы, что-то предъявили. КАМАЗы заехали, заехало, я не знаю, около 7-8 КАМАЗов. Там невозможно было разговаривать. Деревья рушились, это все началось в 8 утра.
То есть это такой какой-то апокалипсис. Деревья летят, щепки летят, пыль столбом стоит, ничего не слышно. То есть это просто стресс для детей оказаться, что спилили за один раз 80 деревьев. Оказывается, они должны были 18 спилить в том году, они забыли. И 46 они в этом спилили, 49 дал ответ. А спилили они 81. Причем спилили молодые. Ви зараз всю територію називаєте територією школи, конечно, так? Без тієї, яка, на вашу думку, незаконно відчужена. Незаконно. Так, пані Незаконно. Зараз ми маємо змогу, я прошу продемонструвати на екран нашим гостям і нашим глядачам певний документ, який це витяг Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, інформація про цю земельну ділянку. Зараз нам його покажуть. І там якраз видно, яке цільове призначення цієї ділянки – це будівництво, обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Адреса – вулиця Героїв Крут, 18Д. Це вулиця якої ділянки, пані Олександро? Адреса якої ділянки? Це адреса нашої ділянки, яка знаходиться на території нашої школи. Тобто фірма «Промпоставка», яка здобула цей, да, давайте на російською, то есть, которая получила этот рішення суда у праві собственности за этими мастерскими, они це потом поміняли адрес, і тепер вона вже не бригадная 10, а Героїв Крут, даже не Фурмана, а Героїв Крут 18. И поэтому теперь как бы вроде бы она, ну это же понятно, это было сделано очень технично, очень схематично. Наши, простят, депутаты Горсовета, они хорошо умеют делать техничные операции по отжатию и рейдерству земли. Да? Ну рейдерство это вроде как захват, ну у нас еще не было, надеюсь не будет автоматов и чего-то такого. Но это все-таки же захват, захват. Ну мы же все живем в нашей стране, в нашем городе. Ми так чи інакше сталкиваємося з цим. Спочатку цю ділянку, розмір якої ми побачили, так? Це третя частина, ви сказали? 40 соток. Із 1,4 гектара, або 1,3 гектара, 40 соток. Спочатку її взяли в оренду, так, yeah. пані Надія? Так. Як використовувалась, відомо, як використовувалась в оренді ці майстерні? Чи просто нет, стояла нет. ця територія? Воно просто стояло, вони закрили, вони поставили калітки, ворота, вони просто обмежували там от, участочок мастерская и сарай, сделали забор, калитку и все. Это сейчас. А в 2009 году там была фирма по изготовлению металлопластиковых окон. Ага, то есть использовалась как цех? Конечно, я вот в 2011 году не помню, но там шло какое-то движение, но вот я не помню. Но они в 2009 году, это еще началось с какого-то там 99-го или с 2000 года. Ну, история очень давняя и очень мутная. Спочатку земля була в оренді, да. Потім ми бачимо вже право власності і цільове призначення, де вказана фірма «Промпоставка А». Угу. На цьому історія не завершилася, був суд у вересні 2017 року. Я прошу теж продемонструвати рішення суду Жовтневого району про те, аби визнати незаконним та скасувати рішення, а також визнати недійсним договор оренди земельної ділянки, саме оренди, про яку ми щойно говорили. Ось це рішення, це титульний документ. І далі буде те, що суд все ж таки відхилив. Так, відхилив цей позов. Да. Це було рік тому у вересні. Вам да. відомо щось про те, що ні, були такі ні. суди? Про те, що це тоді громадськість включилась, це так? Вроді би, яка-то громадськість включилась. Но мы ни одного громадского деяча из наших родителей, мы не видели ни одного человека. На сегодняшний момент мы собрали 122 подписи, плюс там 60 было на собрании, плюс об этом оповещены все классы. В каждом классе есть человек, как бы, который оповещает об этой всей. Мы не увидели ни одного. Может быть, они все выпустились в 11 классе, я не знаю. Но мы не увидели ни одного. И мы пришли все и узнали об этом только тогда, когда начали пилить деревья. Тоді можна було подати апеляцію да. протягом місяця. Вона не була подана. Нет. Не була подана апеляція, все залишилось так, як є. І ось у травні активізувались начали пилити дії деревья. На цій території таким чином, що почали спилювати дерева. І ви це розцінюєте як початок підготовки до да. будівництва. Так? Да. Ну, а як це можна розцінити, якщо на участку спилили всі дерев'я? Всі. Ми зараз маємо змогу побачити ситуацію очима батьків, очима колективу закладу дітей,
Мій колега Віталій Лисенко побував на місці цієї події, взяв коментар у одного із батьків. Зараз послухаємо. На неофіційному рівні дізналися інформацію, що дійсно буде будівництво поруч зі школою, причому ніяких слухань громадських не проводилося, щоб це будівництво робити. Звичайно, що ми потім почали звертатися до місцевих органів влади, це міська рада, це департамент благоустрою міста Дніпро, які також сказали, що вони нічого не знають про будівництво і ніякого будівництва тут не планується. Потім ми звернулися ще в прокуратуру місцеву, які сказали, що будемо розбиратися, що тут так, що відбувається, що буде. І ну, наразі складені були запити до прокуратури, в міську раду, і ми чекаємо на відповідь, але вже нам сказали, ну, скажімо так, усно, так, що для них це дуже цікава інформація, вони почули про неї від нас. Дуже багато питань, навіть якщо тут будівництво заплановано, і навіть якщо воно може бути законним, хоча це не так, тому що порушуються норми навіть будівництва, біля школи повинно бути як мінімум 40 метрів території. Тим більше до такої школи, ну тут дуже багато дітей. Тобі ж якщо тут будуть будувати прямо тут, ну де тут 40 метрів? Тут 40 кроків навіть не нарахуєш. А інші підготовчі роботи якісь були, окрім спилювання дерев? І ще одного дня були якісь люди, вони прибирали цю територію, але я не знаю, не сильно видно, що прибирали. Мабуть, вони все-таки дуже швидко зникли після того, як батьки почали тут і поліцію викликати, і все, і вони от зникли. Але ну, спроби були. Я думаю, що зараз, коли от вже настало літо у нас, всі діти роз'їдуться по домівкам, так, і тут вже нікого не буде, і вони одного дня все-таки будуть такі спроби почати будівництво там або розбирати цю будівлю, або там навпаки копати щось там. Тобто ми це чекаємо і ми будемо всіляко протидіяти цьому в рамках закону. Ми подивились відео і ми спеціально залишили цю картинку, аби зараз от ви нам конкретно і детально пояснили, що тут було, що де має бути, яка територія, на вашу думку, незаконно відчужена, пані Олександро. От зараз що ми бачимо? Ну, там же видно, йде стіна школи, там видно металопластикові окна, це окна перших класів, перші, це окна начальної школи. Дальше йде дорога, яка виходить на вулицю Фурманова, і вона закінчується воротами. А справа, якщо ми дивимося на цей рисунок, то я його вже просто знаю, живу, багато років наблюдаю, справа знаходиться якраз ці 40 соток, і якраз майстерні, які... За таким бетонним парканом це ці 40 соток, так? Ось вони зліва. Бетонний паркан, ні, ну от же ж вони, от якраз майстерські, от дорога, яка йде внутрі школи, це майстерські, які стоять на території школи, зараз опечатані, які якби у нас тепер пережилой фонд. То есть их вывели решением суда, они получили право собственности на эти мастерские, как на жилые помещения. И вроде бы, говорят, даже на суде туда приходили люди прописанные. Там, я не знаю, но мы же тогда не знали ничего об этом. Но в нашей стране по-разному может все случаться. И от школы, от стены школы до этого участка, ну, 5-6 метров. Ну, дорога плюс чуть-чуть от мостка школы, ну, 5 метров, 6, может быть. Відбулося спилення дерев. Да. Так, ми теж бачимо ці пеньки. І там ще є зона, де колись був стадіон. Да. От Надюша хорошо знає. Тобто, Надія, розкажіть, от на вашу думку, якби це була територія школи, я думаю, що вона б могла розвиватися більш ефективніше, так? Однозначно. Там можна використовувати цю територію, ну, всевозможные или площадки, или какие-то развивающие центры для детей какой-то построить. Ну, или дитячий садок. Или детский сад. Про ці плани також директорка згадувала у нашому приватному спілкуванні, про те, що були такі плани, так? Да, да. Ну, можна использовать, ну, это нужно использовать с пользой для детей, чтобы дети могли развиваться, радоваться жизни, а не смотреть на многоэтажку. И в законе Украины же сказано, что аренда любых помещений запрещена, если она не связана с целевым назначением. То есть что-то, чтобы свое было связано для детей. Его просто изменили, так, это цельное призначение, да, через нотариуса. Мы побачили это в документе. Мы звернулись за коментарем больше тижня. Ми зверталися за коментарем у міську раду, яка є балансоутримувачем цієї школи номер 10.
На жаль, ніякої відповіді вони не надали, пообіцяли надати коментар директорки у понеділок. Ми сьогодні зв'язались з нею телефоном, і вона нам роз'яснила ситуацію, але позиції міської ради з цього питання на тепер ми не почули. Єдине, що у нас є, це відповідь на звернення одного із батьків, яке надав Департамент гуманітарної політики міської ради. Виведіть, будь ласка, його на екран. Ми зараз побачимо, там окреслена певна позиція з цього питання. Говориться про те, що департамент межі ділянки не узгоджував, воно ще потребує оформлення правоустановлюючих документів на землю, а також про те, що треба ще приводити до відповідності проєктну та містобудівну документацію. Ви знайомі з цією відповіддю на звернення? Так, звісно. Ми їм подали ще ж свою колективну, ми зараз чекаємо ще відповіді від 120 батьків. Ваша думка і ваша реакція ось на таку відповідь про те, що департамент от за цим зверненням, він взагалі не надавав узгодження на межі, на те, щоб там велось будівництво. Там, понимаете, достаточно темное дело, и для того, чтобы его расследовать, конечно же, нужен будет специалист, и, в общем-то, сейчас делаются какие-то шаги, да, то есть, ну, не юристы, я не хочу сейчас, как бы, говорить не совсем о том, о чем я понимаю, но история-то, она же не разберется за один день, это началось в 2009, а сейчас 18, прошло 9 лет, понятно, что все сроки пропущены, там, прокуратура фактически там не может особо ничего сделать, то есть могут, ну кто может быть, мы можем что-то подавать, ну мы приблизительно знаем, с чем мы столкнемся. Вы разумеете, что у вас единый шлях – это суд? Ну, мы разумеем, конечно, но нам для того, чтобы организоваться, же нужно было какое-то время, и все равно родители боятся. Ведь понятно, что раз выдано решение горсовета, то горсовет в курсе, он никак не может не знать. Это никак не могло пройти мимо. Это коммунальный заклад міської ради. Да, и то есть горсовет должен защищать интересы детей, департамент должен защищать интересы детей, и интересы и директор должен защищать интересы детей. У меня нет ни одной претензии к директору по отношению к его отношению, в отношении его, ее отношения к детям. Она хорошо относится к детям, это чистая правда, и с этим многие родители не поспорят, они скажут это. Но в отношении защиты прав и интересов детей, конечно, пока свистнул, а в ответ тишина. Ну вот, и у вас тоже тишина. Пані Надія. Нечего добавить. А ваші дії, ваші плани? Зараз батьки збираються активно на певні збори, так? Ну, так. Да. Ну, далі піднімати общественність, заінтересовувати небезразличних людей і тих людей, які можуть нам допомогти чим-то і в правовому полі, і всі способи привлечь, які тільки зможуть нам допомогти предотвратить это строительство. Скоординувати зусилля в певне русло. Так. Пані Олександро, у нас хвилинка, будемо підсумовувати. Скажіть, ви казали, що виступали на координаційній раді в облдержадміністрації. Мы подавали заявление, да, в облдержадміністрацію, они нас пригласили на координационную раду, где они единогласно приняли решение о создании рабочей группы по этому вопросу. Конечно же, ну, как бы единогласно, эта тема тронула, эта тема многих трогает, потому что дети – это святое, и на защиту детей готовы многие встать. Все-таки это даже не жилой район, даже не больница, да, то есть это дети, мы туда приводим все время детей, это 450 детей и как минимум 900 родителей. То есть... Вы вывели это питание в публичную площину і будете продовжувати, як сказав ваш колега, так, законними методами, да, добиватися. Ну, які у нас у матерей незаконні методи? Ми ж не будемо бити депутатів. І не будемо, ну, що ми можемо мами зробити? Да, ми можемо просто встати і оглашати, звати, будити. Ми просто просимо допомоги. Да, общественность города, чтобы... Это может случиться с любой школы. Мы тоже не думали, что это с нами когда-то случится. На цьому завершуємо. Сьогодні була тема дня. У прямому ефірі ми сьогодні присвятили наш ефір тому, що вже протягом багатьох років триває боротьба за ділянку, яка межує зі школою номер 10 у Дніпрі. Батьківська спільнота зараз активізувалась, тому що активізувались і дії на цій ділянці. Ми будемо слідкувати за розвитком подій, інформувати вас. На все добре, побачимось.